Проект «Історія партії. Народний фронт. Частина друга». Народний фронт – українська політична партія, яка офіційно була зареєстрована 31 березня 2014 року, а перший установчий з'їзд відбувся лише 10 вересня того ж 2014-го. Взагалі, відкуди слово «фронт» в назві? Історія знає багато рухів та партій з цим словом. З дитинства я пам'ятаю Сандіністський фронт Нікарагуа, який боровся проти диктатора Самоса. Це швидше щось особисте, з часів шкільних політінформацій. Переглянувши інтернет, з'ясувалося, що він, м'яко кажучи, був не єдиним фронтом. Правили різні фронти в різний час соціалістичних Польщі та Чехословаччині. Був Національний фронт в НДР до падіння Берлінської стіни. Вже ближче до нашого часу обов'язково варто згадати Європейський, Британський національний фронт, який існував до кінця 70-х, та партію націоналістки француженки Ле Пен, яка до недавнього часу називалась Національний фронт, перейменована, якщо я не помиляюся, тільки влітку 2018-го. А ось чому мене в школі не вчили. Існував Український національний фронт. Організація була створена дисидентами Квицько та Красівським у 1964-му. Будувалася на ідейних засадах АУМ, виступала проти русифікації, вимагала надати можливість насильно депортованим українцям по всьому Радянському Союзу повернутися в Україну. Видавала нелегальний журнал «Воля та Батьківщина». Ліквідована КДБ в 1967 році. Приймалася до уваги історія якихось із цих організацій у 2009-му при створенні громадського руху, а потім і партії «Фронт змін» – важко сказати. Тут, напевно, доведеться дочекатися мемуарів творців. Але ось у 2014 році, напевно, головним доводом було реанімувати асоціацію з «Фронтом змін» Яценюка, який проіснував до 2012 року. Для того, щоб зрозуміти фон створення партії, важливо повернутися до подій першої половини 2014-го, до Майдану. До речі, на сайті Народного фронту багато відсилань саме до подій Революції Гідності. Дійсно, саме там, в період тих подій, особи та прізвища Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, Арсена Авакова, Андрія Поробія, Тетяни Чорновил та й багатьох інших майбутніх фронтовиків стали помітними, сильними, а головне – затребуваними подіями. Більш того, треба розуміти, що у 2012 році вони вже змогли об'єднатися на умовах компромісу, пройти в парламент та створити фракцію. Парламентські будні в меншості та Майдан зробив з них колектив. Природно, наскільки це можливо в сучасній українській політиці. Фракція називалася «Батьківщина». В цей момент з місць позбавлення волі повернулася Юлія Тимошенко. Вона, звичайно ж, не встигла зрозуміти суть нових взаємин не тільки в партії та фракції, а й у всьому політичному середовищі. Після закінчення Революції Гідності необхідно було терміново формувати нову конфігурацію керівників усіх структур держави. В першу чергу потрібні були перші три особи – президент, прем'єр, спікер. На Майдані пост прем'єра отримав Яценюк та багато членів його кабінету, зокрема фронтовики Аваков та Петренко. Турчинов стає спікером Верховної Ради. Всі, хто розбирається в політиці, розуміли, що це говорить про негласну або гласну домовленість, про те, що вони не балотуються на пост президента. Туди йде Петро Порошенко. Але Тимошенко не була б Тимошенко, якби не зіграла в свою гру. Фракція – це одне, а вона – це зовсім інше. Тому і висунула свою кандидатуру на травневих виборах 2014-го. Вочевидь, було, що вона не виграє. Було неочевидно інше. Чи набере Петро Порошенко необхідні голоси ще в першому турі, щоб не залишати на додатковий час країну без президента тоді, коли Янукович вже з Російської Федерації, вже в умовах окупації Криму та бунтівному сході країни називає себе легітимним. Порошенко вдалося в першому турі набрати більше 50% голосів.
Це явно сприяло стабілізації державної структури на той період, але ні в якому разі не означало припинення гострої політичної кризи. На 26 жовтня були оголошені дострокові парламентські вибори 2014-го. Нагадаю, що хоча фракція в парламенті носила назву «Батьківщина», по суті, це був результат компромісу 2012 року. За великим рахунком, це було об'єднання політиків та політичних сил, які були опозиційними до партії регіонів. Це все важливо для розуміння історичних декорацій та подальшої розповіді про створення Народного фронту. При підготовці до виборів Тимошенко повела себе в своїй манері та наполягала на тому, щоб список очолила саме вона. Можна вважати, що і формувати його вона збиралася в більшій мірі самостійно. Це не знайшло розуміння у значної частини тих, хто з 2012 року забезпечував функціонування фракції. Окупація Криму, події 2 травня в Одесі і де-факто війна на Сході прикували всю увагу країни. Ніколи було стежити за нюансами процесів тільки в однієї політичної силі. Не знаю, як для кого, але особисто для мене повною несподіванкою в самому кінці серпня стала публічна заява Арсена Авакова про те, що БЮТ мають намір покинути знакові фігури. Це Арсен Яценюк, Олександр Турчинов, Людмила Денисова, Павло Петренко, Лілія Гриневич, Сергій Пашинський, Андрій Парубій. Всього у списку Авакова було більше 15 знакових осіб. Нагадаю, вибори призначені на 26 жовтня. Ця заява Авакова датується 27 серпня, тобто за 2 місяці до виборів. 10 вересня відбувся тільки перший установчий з'їзд Народного фронту. В той момент Народному фронту через нестачу часу прогнозували максимум 10% в новому складі Верховної Ради. 26 жовтня Народний фронт перемагає на виборах. Причому перемагає і іменний президентський блок Петра Порошенка. У фронтовиків 64 мандата, у БПП 63. А БЮТ, який, власне, перед самими виборами втратив цих знакових особ, програв фронту більш ніж 4 рази та набрав всього 17 мандатів. Мажоритарка внесла корективи. Зрештою, найбільшою фракцією стала все ж БПП. У них 132 багнета, у Народного фронту 82. Саме БПП та Народний фронт на сьогоднішній день складають правлячу коаліцію у Верховній Раді.